Перша рання городина уже на ринках Ужгорода. Вирощують овочі та зелень в теплицях краю. За кілограм молодої капусти нині доведеться сплатити 85 гривень. Пучок редиски вартує 25, цибулі – 20. Приблизно стільки ж доведеться викласти й за зелень. Продавці кажуть, у порівнянні з минулим роком ціни дещо зросли. Найбільше здорожчали огірки. Закарпатських ще на прилавках немає. На ринку кажуть, вирощувати їх зараз нерентабельно. Тому здебільшого реалізують привозні. Це все наше, домашнє, з заріччя. Зараз теж є огірки домашні, але вони досить ще дорогі. І не кожен хоче їх брати. Поки що я ще раз не маю. Вирощуємо просто, я знаю, не в такій кількості, як було прошлі роки. Уманські, привозні вони. Але ціна дешевша від таких наших. Наші 200 гривень кілограмчик, а такі 140-130 кілограм. Помідори на прилавках ринку здебільшого імпортні. Очікувати на вітчизняні варто лише через місяць. А ось покупців цього року стало значно менше. Не дуже. Якщо в прошлому році собі дозволили там купити таку ранню редисочку, два пучочки для сім'ї, бо що то один пучочок, а зараз так одну цибульку, одну редисочку. Менше купляють, люди бідні, нема роботи, нема ресурсів. Більшість ужгородців купляти ранню городину не поспішають. Кажуть, побоюються високого вмісту нітратів. А комусь перші овочі просто не по кишені. Вона вся в парниках, видно, вона з нітратами, а себе травити, це значить собі вредити. Коли з землі беруть нормально, а не в парниках, які штучно, можна сказати, її вирощують. Чекаємо щось більш вітамінізоване, все на хімії. Ще зараз березень місяць тільки почався, звідки редиска, помідори, клубніка, звідки зараз? Ще ні, я пізніше. О, треба почекати, поки інтрати вийдуть. Чи пізніше? Перед першим травнем. Дітям ні, а дорослим. Дорослим можна. Дорослим можна, так. Да. Перша не така, як літом, але трошечки можна. Уже красота така в нас в Закарпатті. На кінець-то в нас вже весна. Редисочку куплю. Печерички куплю, зелену цибульку на салатик. Закладки є всякі, та я не покупаю, чесно говоря, що. Іноді огурці захочуться, ну 160 гривень огурці. Хорошо, але я їх не брав поки місць, вона дорога для того. Нічого, буде пізніше дешевше. Це з'явилося, але не за що купляти. Бо пенсії малі, не дозволяють фінансу. Не ризикую, бо зі мною правнуки живуть, я боюся, щоб вони не отруїлися. Лікарі зазначають, вживати ранню городину можна, однак варто обмежити її кількість. На добу кількість нітратів для дорослих не повинна перевищувати 325 міліграм, а для дітей норма всього 10 міліграм. Вагітним, людям похилого віку, особам з хронічними захворюваннями та дітям до 3 років рекомендують дочекатись овочів та зелені, вирощених на відкритому ґрунті. Нітрати, якщо їх надмірна концентрація, вони можуть супроводжуватися загальними проявами харчового отруєння. Це може бути і нудота, рвота, діарея, також може спостерігатися головний біль, може бути запаморочення. Якщо це важке отруєння, навіть втрата свідомості і судоми можуть виникати, тому тут вже залежно від концентрації, яку людина вжила із продуктами. При правильному підході, при правильному вживанні, обробці, термічній, правильному використанні цих овочів абсолютно можемо вживати і не боятися. Перед вживанням важливо вимочувати овочі не менше години. Незайвим буде й зрізати кінчики та щищати шкірку. Значно зменшити вміст нітратів допоможе й відварювання овочів.